Народну раду створили на Прикарпатті. На сесії Івано-Франківської облради прикарпатські обранці визнали Народну раду України колегіальним органом, який уповноважений представляти інтереси народу. У зв'язку з узурпацією влади президентом України та Верховною Радою України через прийняття 16 січня 2014 року в неконституційний спосіб ряду законів, які ведуть до встановлення диктатури в державі та звужують зміст і обсяг існуючих конституційних прав і свобод громадян. Дискусію в сесійній залі викликав наступний склад Народної ради в області. Голова облради Василь Скрипничук запропонував формувати Народну раду як міжфракційне об'єднання з присутніх депутатів. Втім, громадські активісти виступили з пропозицією включити і їх до складу новоствореного органу. Внесіть хтось пропозицію, щоб ми побачили, хто за неї все-таки проголосує, хто не проголосує про те, щоб Народна рада це все-таки була і фракції депутатські опозиційні, і громада. Щоб у виконком увійшла 50% представників громадськості, тобто молоді і громадських активістів. Ініціативу активістів підтримали представники громади Івано-Франківська. На їхнє переконання, молодь, яка активно про себе заявила на Євромайдані, має спільно з депутатами надалі займатися суспільно-політичним життям краю. Цей потенціал залишити осторонь, вибачте, мені хочеться плакати, але підключити його ми тут зробимо. Землю обітовану на своїй території. Думайте, приймайте рішення. Якщо ми говоримо і називаємо це слово «Народна рада», то в ній мають бути представлені ті активісти, той народ, який з перших днів стояв на Майдані. Інакше не може бути. Включення активістів до складу Народної ради може призвести до втрати легітимності цього колегіального органу, вважають народні обранці. Кажуть, на місцях його варто формувати за прикладом Народної ради України. Якщо в місцевих радах є депутати, які обрані народом, вони виступають від імені народу, вони можуть бути визнані як легітимні. Всі прекрасно розуміють, що виборний орган – це той, де пройшла процедура виборів, а не до кооптації. Облрада сформувала тимчасовий виконком у складі голів депутатських комісій. Між тим, обласна прокуратура вже оскаржила рішення облради. В офіційній заяві йдеться, що рада своїм рішенням передбачила створення нелегітимного органу Народної ради як колегіального органу, уповноваженого представляти інтереси народу України, чим здійснила спробу посягання на конституційний лад держави. Мар'яна Гринечко, Михайло Березень, Мар'ян Николюк. Новини на Вежі.